Перший випускник ансамблю «Успіх» – його сьогоднішній балетмейстер Юрій Горобець. Каже, до визнання колектив йшов маленькими кроками. Починав з виступу на міських змаганнях, опісля представляв пари на обласних і всеукраїнських стартах. Сьогоднішні вихованці ансамблю відомі далеко за межами України, а його випускники засновують власні танцювальні студії. Більше досягнення – це, звичайно, наші випускники, які вчаться в наших культурних закладах, які є нашою гордістю, також є наш сьогоднішній склад, який показує не один раз перші місця і бере гран-при на різних конкурсах, фестивалях. 11 років в «Успіху» танцює 16-річний Михайло Василиків. Він – віце-чемпіон України з бальних танців. Зізнається, спочатку було важко, адже рівнятися доводилося на сильніших. Та саме це зобов'язувало танцівника рухатися вперед. Багато сильних пар, суперники, ця атмосфера підбурює на роботу більше. І десь вже років як 4 ми стали віце-чемпіонами України. І, виходить, вже більш-менш такий хороший результат на Україні показує. Михайлу до вподоби танцювати латиноамериканську програму, а найбільше – ча-ча-ча. Танець – інтрига. Тобто ми знайомимося, ми танцюємо, багато ритмів, багато збивок ритму, багато м'ясних движень. Ну, класно дуже. А от Кароліні Гельмель з «Успіху» до снаги енергійне танго. Дівчина каже, захоплюється цим танцем, адже його історію переживає будь-яка закохана пара. Звичайно, подобається танцювати танго, тому що це якийсь конфлікт між чоловіком і жінкою. Звичайно, в нас в житті всіх бувають такі конфлікти, і вони в кінцевому випадку завжди вирішуються тим, що жінка завжди має рацію. І тому це якось так трошки грива така форма, яка нам подобається всім жінкам, і нам, і мені в тому числі. Танцівники «Успіху» запевнили, працюють як злагоджений механізм. Підбадьорюють один одного перед виступом і діляться вміннями на тренуваннях. Адже для них всіх, кажуть, танець вже став стилем життя і можливістю самовиразитися. Танець – це захоплююче життя, яке надає нам сили, снаги до життя. І танцем ми відкриваємося так, як ми не можемо відкритися у звичайному житті. Наші тренери завжди нам дають цю снагу і завжди нас підтримують у всьому. Дружня атмосфера завжди на тренуванні, але дуже нам подобається, коли ввечері після тренування в нас ще залишається трішки часу, коли наш викладач, тренер вже пішов, а ми ще залишилися самі, і ми там можемо трішки подуркувати, щось, якісь фішки друг другу показати, які ми там побачили в якихось дуже відомих пар. І це, ну, якось дуже так надихає на те, щоб щось створювати, щоб щось робити ще, і щоб тільки розвиватись, йти вперед до перемог. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.